Вітаю! Ви дивитесь проєкт «На вартість закону». Все про роботу правоохоронців, Служби безпеки та інших структур, які чи не щодня викривають колаборантів та правопорушників. Цей тиждень видався насиченим на злочини та покарання. Більше інформації просто зараз, тож не перемикайтесь. На початку випуску коротко про те, що відбулося в обласному центрі. Смертельна аварія на Донецькому шосе. Мікроавтобус «Мерседес Спрінтер» збив пішохода. Від отриманих травм 68-річна жінка померла на місці події. За попередньою інформацією, водій не побачив її через туман. Усі обставини встановлює слідчий за ДТП. У Підгородному на подвір'ї приватного будинку знайшли тіло 68-річної жінки. Встановлено, що напередодні між пенсіонеркою та її молодшим сином виник конфлікт, під час якого чоловік підняв руку. Непритомну матір знайшов старший син і викликав швидку. На жаль, жінку врятувати не вдалося. На вулиці Калиновій в одній з квартир знайшли мертву дівчину із перерізаним горлом та пораненням грудної клітини. Поруч із тілом лежав чоловік із порізами на руках та внизу живота. Поранений був при свідомості, але не розмовляв. За попередньою інформацією, чоловік вбив свою дівчину через ревнощі, а потім спробував вчинити самогубство. На місце викликали швидку. У Знаменівці Новомосковського району спалахнув будинок на вулиці Українській. Потрапивши до приміщення, рятувальники помітили всередині жінку та швидко вивели її на свіже повітря. Пожежу загасили, здоров'ю та життю врятованої ніщо не загрожує. А зараз детальніше. Служба безпеки України нейтралізувала міжрегіональну мережу прокремлівських інтернет-агітаторів у ході слідчо-оперативних дій у Дніпропетровській, Запорізькій, Львівській, Миколаївській та Черкаській областях. Зловмисники публічно виправдовували російську збройну агресію та закликали до захоплення державної влади в Україні. Для проведення інформдиверсії вони створили десятки телеграм-каналів та профілів у соцмережах. При цьому у коментарях під власними публікаціями вони підтримували дії російських агресорів та виправдовували їхні воєнні злочини, зокрема ракетні удари по українських містах. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили 9 учасникам агітаційної мережі про підозру у вчиненні злочинів проти державної безпеки України. Тривають слідчі дії для притягнення винних до відповідальності. СБУ викрила колаборантів з Павлограда та Тернівки, які вихваляли російську армію та керівництво країни-агресора. Більш детально розповість речник Служби безпеки України у Дніпропетровській області Валерій Єфанов. Служба безпеки України в рамках системної роботи з протидії проявам колабораціонізму викрила чергових російських поплічників в Дніпропетровській області. Співробітники СБУ на постійній основі здійснюють інформаційний моніторинг інтернет-простору і продовжують встановлювати поціновачі ідей руського миру в регіоні. На цей раз на антиукраїнській агітації викрито 4 мешканців Павлоградського району. Так, колишній працівник одного з підприємств вугільної промисловості підтримував тісні зв'язки з колишніми армійськими товаришами з числа громадян РФ. Антиукраїнські наративи, які черпав з власних бесід, він розміщував через особистий аккаунт в соціальних мережах. Пости з публічними закликами до підтримки рішень та дії держави-агресора, збройних формувань і невизнання поширення державного суверенітету України на тимчасово окупованій території стали для нього щоденною справою. Також встановлена пенсіонерка, колишня співробітниця підприємства вугледобувної галузі, яка має родичів в РФ і підтримує з ними постійний зв'язок. Регулярне спілкування з родичами з Росії, які насичені неправдивою інформацією з пропагандистських каналів, розпалювало ще більшу ненависть до української влади. Вона на систематичній основі здійснювала публікації на власній сторінці в одній із соціальних мереж, які пропагували ідеї руського миру. Ще один співробітник об'єкту критичної інфраструктури транспортної галузі, який постійно спілкувався з родичами із країни-агресора, підтримував путінський режим і глорифікував дії ворожої армії. Вторгнення РФ підвищило його сподівання на скорий прихід освободітелів і вільне життя після окупації ворогом наших територій. Крім того, виявлено працівника одного з промислових підприємств регіону, яка здійснювала листування зі знайомими з числа громадян РФ та критикувала дії української влади.
Після вторгнення РФ вони вирішили не стримувати радість собі і публічно висловлювали підтримку збройної агресії з боку РФ та фейкових адміністрацій на окупованих територіях. Співробітники СБУ встановили колаборантів і заблокували ворожу агітацію. Під час обшуків правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Наразі в рамках кримінальних проваджень всім фігурантам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність за статтею 111 прим. 1 Кримінального кодексу України. Спецпризначенці Корпусу оперативно-раптової дії затримали озброєного чоловіка. Він кинув гранату в бік правоохоронців, підірвав у квартирі ще два боєприпаси та вчинив стрілянину. На щастя, ніхто не постраждав. А після 6 годин перемовин поліцейські затримали зловмисника. Як з'ясувалося, це 32-річний військовослужбовець, якого розшукували за крадіжку зброї. Він орендував квартиру на проспекті Гагаріна у Дніпрі і, за даним фактом, відкрито 3 кримінальні провадження. Більше 3 мільйонів бюджетних коштів вкрали комунальники у Дніпрі. Справу передано до суду. Більш детально розповість Вікторія Черткова, начальник відділу інформаційної політики Дніпропетровської обласної прокуратури. За даними слідства, у період 2018-2019 років директор одного з комунальних підприємств склав ряд договорів з двома підрядними організаціями щодо будівництва комплексу з переробки та зберігання побутових відходів на території міста. З метою заволодіння бюджетними коштами керівник та троє службовців ТОВ внесли до офіційних документів неправдиві відомості щодо обсягів та вартості фактично виконаних робіт та використаних будівельних матеріалів. Проведеним у ході слідства експертизами встановлено, що внаслідок дії обвинувачення завдано понад 3 мільйона гривень збитків місцевому бюджету. Наразі до суду скеровано обвинувальний акт стосовно організатора та 3 учасників злочинної організації. Матеріали стосовно ще одної особи виділено в окреме провадження. Підозрювана перебуває у розшуку. На автостанції Павлограда невідомі напали на чоловіка із сином, які йшли вулицею. Забрали планшет, гроші, документи та банківську картку. На пошуки зловмисників було орієнтовано весь особовий склад Павлоградського районного відділу поліції. Впродовж години правоохоронці помітили одного з нападників, який намагався втекти. Під час поверхневого огляду у чоловіка виявили майно потерпілих. Нападника затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Того ж дня в ході розшукових заходів поліція затримала ще 2 нападників. Слідство триває. 4 човни, близько 200 метрів риболовецької сітки, майже 2000 кілограмів риби. Таку знахідку виявив рибний патруль на березі Карачунівського водосховища у селі Вільному Криворізького району. Державі завдано збитків на суму у 12 мільйонів гривень. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження за незаконний вилов риби. Продукція передано підприємцю, з яким укладено угоду на зберігання риби. Поліцейські Дніпропетровщини звертаються до мешканців області із проханням нагадати дітям про заборону на фото та відеофіксацію об'єктів критичної інфраструктури. За словами правоохоронців, вже траплялися випадки, коли діти порушували це прохання. Ювенальні поліцейські міста Дніпра звертаються до вас із проханням провести бесіди з дітьми та наголосити про недопущення фотографування об'єктів критичної інфраструктури. Нагадуємо, це мости, адміністративні будівлі, електропідстанції тощо. Тому, будь ласка, проведіть роботу з підлітками та наголосіть щодо недопущення у подальшому таких фактів. Наголошуємо, що законодавством передбачена відповідальність за неналежне виконання батьківських обов'язків, як адміністративних, так і кримінальна. Служба безпеки України спільно з Офісом Генерального прокурора зібрала масштабну доказову базу на командира військового полку РФ, який причетний до серії ракетних ударів по цивільній інфраструктурі України. Більш детально розповість речник Служби безпеки України Артем Дахтяренко. Воєнним злочинцем є командир 52-го важкого бомбардувального авіаційного полку дальньої авіації повітряно-космічних сил РФ полковник Олег Тимошин. Загалом ворожі обстріли, здійснені за його наказом, призвели до загибелі 88 та поранення 240 мирних українців. Зокрема, саме він організував удар по житловому будинку у Дніпрі 14 січня цього року. У результаті обстрілу загинуло 46 людей, ще 79 травмовано. Він же причетний до ракетного удару по торгівельному центру у Кременчуці 27 червня минулого року. Тоді загинула 21 людина, поранено 77 мирних жителів.
Також розслідування встановило, що за його вказівкою російські окупанти у травні обстрілювали ракетами торговий центр «Рів'єра» в Одесі та міський будинок культури у Лозовій Харківської області. А в липні Тимошин наказав вдарити по багатоповерховому житловому будинку та базі відпочинку «Годжи» в селищі Сергіївка на Одещині. Від обстрілу загинуло 14 осіб, ще 30 отримали важкі травми. Для серії повітряних атак використовувалися російські бомбардувальники-ракетоносці Ту-22М3 з крилатими ракетами Х-22 та Х-32. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили Тимошину про підозру за частиною 1 та 2 статті 438 Кримінального кодексу України. А це – порушення законів та звичаїв війни. Максимальна санкція статті передбачає покарання у вигляді довічного ув'язнення. Тривають комплексні заходи для притягнення зловмисника до відповідальності. Україна входить в першу п'ятірку серед 41 держави світу по рівню дитячого алкоголізму. Середній вік осіб, що зловживають спиртними напоями, знизився з 14 до 11 років. Щоб запобігти продажу алкогольних та тютюнових виробів неповнолітнім та попередити залежність, патрульна поліція Дніпропетровщини часто навідується у точки продажу даної продукції. На одному з таких заходів побували і ми. З травня 2016 року ми заступили, почали працювати, і от з того часу я безперервно знаходжусь в патрульній поліції. Так, я з Маріуполя, і в березні минулого року, коли почалось повномасштабне вторгнення, ми скільки могли до того часу залишались в місті Маріуполі, але з 15 березня ми вже почали виїжджати, бо це була історія не на один день, як ми виїжджали. На запитання, чи думали зробити паузу у кар'єрі на деякий час після виїзду з Маріуполя, відповідь чітка. Ні, не думав. Бо, по-перше, служити народу України, да? Тобто ми давали присягу таку, і ніхто не зупинявся, ніхто мені не давав команди там відпочити. Я виїхав і продовжив став знов до строю і почав вже працювати в Дніпрі. Дмитро, працюючи в поліції, відчуває відповідальність. Хочу окремо звернутись до містян міста Дніпра самого. Тут дуже велика їм вдячність за те, що за їх людяність в першу чергу, і за те, як вони прийняли. Ну, тих самих переселенців із Маріуполя я знаю тут дуже багато. І коли я вже приїхав сюди, ми ще тільки я шукав житло, і так трапилось, виїхала моя колишня дружина з сином, і ми зайшли його підстригти, бо тривалий час в Маріуполі не було ані світла, нічого не працювало. І чоловік, який сидів, стригся в черзі перед нами, він таки почув, що ми з Маріуполя, нічого взагалі от такого не казав, то повернувся, давайте я вам дам житло, давайте я вам там дам гроші, давайте я вам щось там допоможу. Тобто, от така людяність, вона дійсно варта уваги і вдячності. У Дмитра 12-річний син, який пишається обраною батьком професією. Він неодноразово казав, що у майбутньому планує стати поліцейським. Декілька разів я чув від нього таку, але я йому також розказував як і позитивні моменти, так і негативні, тому він вирішує ще це питання. 12 років – це ще такий вік, коли ще всього хочеться і те спробувати. Це буде його вибір. Якщо він захоче це зробити, я не буду йому заважати. Це, мабуть, проявляється і в малюнках, які він малював, там ще будучи зовсім маленьким. Це в його іграшках, бо там купа поліцейських машинок. Це якісь його розповіді. Там я знаю, що однокласникам він розповідав, як щось цікаве таке. Тому такі дрібнички побутові, але воно складається загальне враження. Привчається до порядку теж, бо папа поліцейський, не можна підвести. А от з приводу дітей доволі невтішна статистика омолодження алкогольної залежності. Тож дуже важливим є своєчасне попередження продавців про заборону продажу спиртного неповнолітнім. Дійсно, новини також потрібні, бо наша робота не зводиться в суті лише до каральної функції, як це було, наприклад, при міліції.
Бо сама назва зміна з міліції на поліцію – це не тільки просто слова, що змінились, це філософія, яка змінилась. Бо ну, навіть сама назва міліція, яка походила, воно походило від слова «мілітарі», тобто воєнізована охорона, по суті. Поліція все ж таки походить від слова грецького «поліс» – це було місто, ну і «політея» – це була безпека. І тому от така зміна формату, зміна філософії того, що робить державний орган, вона приходить в його законодавство, в його дії, ну і відповідно громадяни це відчувають. Але я хочу сказати і раніше, так, щоб не кидати каміння у бік колег, які раніше працювали і працюють по цей час, вони дуже багато професіоналів, які виконують дійсно порядно свої функції. Ми побачили Дмитра із напарницею Мариною в роботі. Сьогодні ми плануємо провести профілактичні заходи з закладами, які проводять торговлю тютюновими та алкогольними виробами з метою попередження та недопущення продажу тютюнових виробів та алкогольних виробів особам, які не досягли 18-річного віку. Як це буде проходити? Ви зараз будете заходити і просто попереджати? Так, ми зараз от, буквально по торговим точкам, які відповідно продають вказані товари, будемо заходити, спілкуватися з продавцями, розказувати їм про ті санкції, які передбачені, ну і нагадувати відповідно про те, щоб вони дивились документи в осіб неповнолітніх, якщо або осіб, яких в них виникають сумніви щодо їхнього віку. Ну, відповідно, далі все розповідати. Ми хочемо вам нагадати про те, що діє заборона на продаж алкогольних виробів і тютюнових виробів особам, які не досягли 18-річного віку. Нагадуємо, що там досить висока відповідальність. Запитуйте, будь ласка, документи осіб, які вас викликають сумніви. Штраф наразі значний, від 6800 до 13600 гривень. Тому будьте уважні. Гарного вам дня. Також ми задали декілька запитань продавцям, за якими критеріями вони просять документи. Внешность, прежде всего, ну, подростки сейчас очень разные, то есть стараюсь все время спрашивать. Скажите, будь ласка, дию вам предъявляют в электронном варианте? Да, переворачиваем. Вы просите их пытаем, так, чтобы да. Они развернули полную информацию, что это не скриншот, что они вас да. Не обманывают? Было такое, что детвора же приходит, показывают непонятно что, и естественно понимаем. Викликають люди підозрілі. Вони іноді бувають зрост звище мене, а дивишся на обличчя дитина дитиною. Ну, я обично запитую, говорю, покажіть, будь ласка, паспорт. Навіть якщо я сумніваюсь чуть-чуть, якщо старше, я обов'язково запитаю. Пригадалась одна така історія, це також з нашою роботою було пов'язано. Ми разом з колегами проводили літній лагерь разом з дітьми і таке початкове ставлення було там таке, дуже цікаво його було бачити. Це були там підлітки і більш маленькі діти з районів, які так, ну скажімо так, дуже негативно ставились до поліції. Ну не те, що дуже негативно, але скептично так ставились. І от такі організаційні моменти, де йде збори. Ми приїжджаємо, там діти такі, о, приїхали, так бачу по очах, по спілкуванню, яке між ними відбувається. Ну, відповідно, батьки, коли їх збирали, теж це чули. І потім в процесі того, як ми спілкувалися в лагері, розповідали про нашу роботу, що ми робимо, як ми робимо, чому ми це робимо. Повертаючись вже додому, це ну, були такі обнімашки, обіймашки. І оця реакція їхніх батьків, які то бачили таке негативне, таке досить криве ставлення, така німа сцена, як в «Ревізорі». Як? Що відбулося просто? Чому така зміна ставлення? Ну, то таке дуже, дуже цікаво бачити і дуже приємно таке бачити. Що б хотіли ви побажати українцям? Перемоги. Маргарита Кузьменко, Ян Марковський спільно з управлінням патрульної поліції у Дніпропетровській області спеціально для Д1.
Щоб не потрапити у наші подальші ефіри, дотримуйтесь правил безпеки, поважайте одне одного та цінуйте життя. Також слідкуйте за нашими соцмережами та долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Побачимось у наступну в суботу в цей же час. Слава Україні!